Ось оце у нас зараз тут я пройдуся, щоб ви розуміли, тут полуниця, щоб її не потоптати. Отак. О! От. Це такий павільйон для телескопу. Зараз ми в нього зайдемо. Так, так. Так, зараз знімаю чехол. Це робоче місце. Видно виглядає таким чином. Я вже просто бігаю як матрос по тих сходах. Моє робоче місце виглядає таким чином. Зараз я відкрию купол. Ну, що не купол, звісно, але так. Це для монтування, для всі такі механіки, бо я перебирав монтування зараз, повністю змащував його. Зараз на ньому є 200-ка, 130-ка, кюшка і люмінера 70-та. Відкрию тут трошки цей. Амбразуру. Світло було більше. Ось таким чином. От. І це система управління. Система управління в мене така йде. Значить, цей ноутбук в мене суто керує, значить, телескопом і гідуванням. А цей ноутбук в мене керує камерою. Він більш потужний і обробляє фотографії. От. Тут запасний стоїть 250-ка. Зараз покажу. 250-ка і ще один запасний комплект стоїть, він повністю готовий до роботи, тільки цей знімаєш і цей ставиш. Тобто це все в робочому стані, просто залежно від того, які задачі перед ним стоять. От. Що ще? Як воно працює? Значить, дах я зробив такий ополегшений, бо він тяжкий, його важко відсовувати. От, фіксація нормальна, урагани були, дах не зірвало, слава Богу, я тішуся цьому. От. І дуже простенько я зробив його, мотори не ставив, тому що ставити схему немає сенсу, руками відсунув і все нормально. От, таким чином. Так що урагани, які не були, дах лишився на місці, я за це переживав. Попшиваю ще вагоночку і тут роблю більш цивілізовано цього року, бо минулого року ще не було часу. Так. І знімаємо 4 точки. Точечки знімаємо. Все добре. І зараз такий елемент ми робимо. Це достатньо. Елемент робимо ось такий. Перекидаємо сюди. Бо тут, коли 250, не треба цього перекидати, а коли 200 стоїть в два поверхи, то треба відкидати. І от таким чином, опачки, зараз секунду, зафіксуємо. І таким чином я всуваю. Потім так трошечки повертаю. Це догори. Бо з 250 таких проблем немає, і з 15 гривень таких проблем немає. І оце в мене практично йде вигляд. Йде вид на південь,
схід і захід. Північ мене мало цікавить, тому що там засвідка йде від міста. І туди я практично не направляю камеру. Нічого не роблю. Це я поставив буквально тиждень тому. Тиждень чи два тому я його поставив. Бо стояла 250-ка, камера стоїть тут кюшка, вона має маленьку матрицю, але дуже світлочуслива. І я, щоб більше поле, поставив замість нього 200-ку. Зараз прийдуть світлофільтри. Завтра, післязавтра підійдуть світлофільтри, я їх вже буду фотографувати в кольорі. Ця камера основна, іде цей телескоп основний, цей гідуючий. Але з таким розрахунком, що я можу легко зняти, поміняти їх місцями і зробити цей робочий, а цей гідуючий. Ну так я подумав, так мені буде краще. Тим більше в мене є обладнання, чого воно буде стояти. Правильно? Оце 130-ка астрограф, він дуже гарну якість дає. От. Я ним мало користуюсь, але тепер я думаю, що буду більше користуватися. Фокусер звичайний, стоїть фокусер. В принципі, я навожу, тримаю фокус прекрасно, не провисає нічого. І це треба просто час від часу знімати. Ось таким чином. Ну так, зроблено на прищіпочках, тому що саме велика проблема це дроти, які чіпляються при перекиданні, значить, з одної півкулі на другу півкулю. Дроти люблять чіпитися за якусь фігню. Це точно. Да, це така проблема. Я не знаю, думаю зробити якісь чи щось треба продумати з цим. Чому я зробив на два стола? А мені так зручно. Я сиджу один по барабану. Права рука працює з управління, а цей йде вже на камеру. Виставляє камеру, там всі параметри, все виставляється, все знімає. Шапочка це ноу-хау, лайфхак, як зараз говорять. При зйомці дарків вона необхідна. Я знімав дарки останній раз. Тому що і хочеш не хочеш, через зеркало пробиває, це я вже знаю. Тільки я поставив, набагато краще стали дарки бути. Немає засвіточки. Спускається. Тобто через зеркало ззаду пробує? Ззаду витягує воно. Тут закриваєш, ніби я купол закриваю, ніби вночі роблю, але якщо тут підсвічую або ноутбук підсвічую, або лампочка, ліхтарик, все одно через заднє зеркало затягне, тому що мене обдуву тут немає. Це такий лайфхак. Ось таке ведро. Офігенна бленда. От можете сміятися, що хочете робити, але працює, чим гарно працює. Цібробленда. Да. Цебробленда. Да. Працює ідеально. Шикарно. Насадочка шикарна. Плюс. В чому ще один гарний лайфхак тут іде? В цьому телескопі. Я просто... Зверніть увагу, в мене є сюди маска Бахтінова під 250-ки. Подивіться уважно, ідеально підходить під 200-ку, ідеально просто. І я можу фокусуватися одною маскою, два телескопа. І безпроблемно взагалі. Ну такий лайфхак випадково получився, спонтанно, але він гарно працює. Може показатися дивним, що на дерев'яшках стоїть. Так, да, стоїть на дерев'яшках. Це бук. Тримається міцно потужно, да, але справа в тому, що я це зробив, я не знав, я буду робити на метал, але подивитися, як воно працює, щоб не дурно не варити конструкції. Воно працює, я зараз це перероблю в метал. Метал, кріплення зроблю нормально на колони і все буде дуже добре. Поки що, тому що стояло дві колони, одна колона була, тут був один телескоп, там друга, був другий телескоп. І місця дуже мало, цим надротували, і постійно дроти постійно були, і це путалось. І я вирішив, що все-таки краще буде. Хоча маю два монтування. Одне монтування буде тут, а друге монтування буде на площадці. Ну, коли там захочу щось познімати. Ось таким чином воно працює. Так, що там ще? Так, ну, велика проблема таких от будок, астробудок, це перше павуки-мухи. Павуки залазять всюди. Тут павутиння, мухи засирають зеркала. Хто знає, чорні цяточки такі, це величезна проблема. Дуже тяжко відмиваються, відтираються. Ну так, да, воно засихає дуже. Так, засихає, і тому дуже, значить, недобре. От, що ще. Тобто навіть якщо закриваєш все щільно, все одно пролазить. От ця шапочка, вона мене рятує, до речі. На 250-ку таку шапочку не знайшов. Гарно рятує. Пошити.
І з цього, да, і з того треба зробити, до речі. І на цей от кришечка є, да, але все одно кришка є, але все одно на кришечку одягати. Зверху шапочку, тому що все одно якісь стімули не пролазять, а павуки пролазять по-любому. От. І дивишся, там тиждень було, зазираєш туди, а там у тебе решетка, як вона називається, маска павука, а не маска бактерій. От. Візуалити, я рідко візуалюю, якщо приїжджають якісь гості подивитися, ну, я можу собі винести другий телескоп, на другому монтуванні поставити на вулиці і там цей. Тому що тут, коли народ бігає постійно, особливо з дітьми приїжджають, бам-бам-бам-бам-бам, а їм не дуже цікаво, вони все одно дістають цей. Телефони подивиться, познімає телефон, скине тут саме і все, на цьому закінчується. То, як ви розумієте, ми сьогодні нічого не будемо візуалити. Візуалити не будемо, тому що погоди немає. Да, тому що погоди немає, і поки я до Франківська сам доїхав, буде ще окреме відео, в який дощ я потрапив. Це окрема історія. Ну, тому насправді це щастя, що взагалі у нас сьогодні, до того моменту, поки ми доїхали сюди на цю обсерваторію, в принципі, погода стала така, що можна відкрити дах, відкотити і не боятися, що ми тут потонемо. Тому що сьогодні тут капець створився, буквально ще годин 4-5 тому. Але нічого нормально, все не промокло, нічого не задуло, все нормально. Я вже спокійний. Зараз щось трошки доробляти буду таке. Ну, чисто буду вже підлогу поміняю і цей. Ну, повшиваю лодочку, тут хочу якісь картини, фотографії повішати, щоб воно було більш-менш собі. Ну, отаким чином, облагородити. Але поки що для тих умов, які от зараз вони є, мені в принципі цього повністю достатньо. От. Ну, таке. Чекаю на світлофільтр, тому що хочу познімати вже узкополосники. Зараз місяць буде і вже треба буде знімати простий далі. Використовувати камеру, яку куплена, яку я дуже задоволений, до речі. Дуже задоволений. Тому що знімати на фотоапарат і на камеру це земля і небо. Я 10 років втратив, практично треба було купити ще 10 років тому. Просто не знав, чи воно мені потрібно буде, чи воно мені попре. Поперло, мені подобається. І я радуюсь з цього. Ось таким чином. Ну, що, включати не буде. Є сенс так, включати? сенс. Так, Ні, ну можна так чисто покрутити. Покрутити, да? Там на 9-й швидкості, щоб народ зрозумів, що це точно не розводняк. Що воно крутиться і жужжить. Тим часом над нами ластівки носяться, як скажені. У нас річка поруч, коли йдуть, нема погоди і астрономи приносять своє пиво, то потім тризляються в тій річці. Моя дружина приїхала вже. О, Там річка є, да. Річка поруч, буквально 50 ми вже не одні. Да, вона вже приїхала. Так. От робоче місце виглядає так. Дехто може поцікавитись, а як телескопи крутяться. Ну не бігаю я біля телескопа. От я сиджу тут, навожу сюди. Єдине, що роблю, першу зірку я коректую, тому що тут полярка виставлена. Маленький шукачик поставив підкоректувати під першу зірочку, а далі все працює сидячи або дистанційно. От такий переробив сюди. Тому що не хочу знімати, потім фокусировка збивається, краще так хай стоїть, воно мені не заважає. От. І ставлю ноутбуки, включаю і практично я не торкаюсь, просто контролюю мишками ці всі нюанси. Зараз я включаю апарат. Керую Максимкою. Так, звичніше ми. Підлога до колон не прив'язана. Тут є шпара.
Тут є шпара, от, і вона не торкається, тому що може ходити тут нормально по підлозі, і вони автономно між собою кріпляться. Просто я так тимчасово закрив цим лінолеумом. Так, що тут у нас іде? Ну давай, на що ми там наведемо. Давай просто включимо так. Штірочку. І от приблизно вона отак от і працює. Ось таким чином воно працює. Переважно знімаю з східну частину неба. От, західну не дуже люблю, не знаю чому. Знімаю зірки по мірі восхождення. Трошки шумить, настроїв ті зазори, щось так важко було. Перебрав її повністю, змастив тумантування. Ось так воно в принципі працює. Ось таким чином. Камера знімає, це Максимка керує. Максимка тут керує і тут керує в мене, зараз секундочку, гідування. Я теж працюю з Максимки. Тут раз гідування, звісно, не буде, але просто покажу, як воно працює. Ось таким чином. Ну, то, хто знає, той знає, як це працює. От, можна скинути на всякий випадок сюди. О, бачите? Зверніть увагу. Бачите, кришки закриті, а от через заднє це зеркало пробиває світло. Оце воно знімає, воно пробиває світло. Тобто треба обов'язково ставити все одно задні зеркала, ззаду прикривати. Обов'язково, інакше затягує світло. Затягує. Тому це лайфхак працює досить гарно. Я розумію, там буде обдувка там туди-сюди, ну не треба мені тут обдувки. Повітря постійно знаходиться на свіжому повітрі і зеркало адаптується досить швидко. От. Значить, камера знімає, зараз включу камеру. От хто би підказав, як ось цими дротами, це просто, це... Я матюкатись навчився якраз от біля того телескопа. Коли ось ці дротики підключаєш, вони путаються, вони відключаються і так далі. Так, що там таке? Все нормально? Все нормально. От. Є програмку, я ще не навчився керувати цим камерою з Максимки, кажуть, це набагато краще. Є своя програмка їхня, от, вона працює в принципі і можна користуватися нормально. От, виставляєш, я знаю, кадри, бінінг виставляєш, експозицію, всі далі параметри, гейн виставляєш собі і кількість кадрів. Воно тобі прекрасно все знімає, взагалі без проблем. Єдине, що я потім, коли будуть світлофільтри, то вже треба буде розбиратися з... Так, температурний контроль тут виставляється, чудово, я просто сам в шоці від цього. Автоконтроль ставиш і виставляєш собі, наприклад, ну я завжди знімаю на мінус 13 градусах. І воно автоматично тримає тобі температуру, дарки знімаєш, шуму взагалі немає, я сам в шоці від того, як ця камера знімає. От. І отаким чином оце керує, обробляє так само програмами Deep Sky Stacker, PixInsight в мене тут стоїть, Registax і так далі, фотошопи, тому що це швидкий комп'ютер, це повільний комп'ютер, але для керування вистачає, а це для керування камерою. Ну, таким чином ми її знімаємо. От. В свій час в мене було зроблено отак стояло, але для таких М8, М20 мені прийшлося знімати і переробляти цю штуку. Тобто це теж елемент був такий, як би сказати, експериментальний. Тепер я знаю, що це треба робити обов'язково. І я недурно це зробив і перероблю, тепер буду знати, що це треба робити. От.
дах відсувається назад на північну сторону, бо я бачу, відсувають в сторону, ні, тільки на північну сторону, полярки хватає, дах відсувається на 3 метри, тримається в принципі нормально. Нормально тримається. Зробив його на цих, не на роликах, а зробив на трубі. На трубі стоїть труба, нормально катається, ролики конічні, катається нормально. Ну там трошечки є свої нюансики. Ну то, що треба силу прикладати, це єдине що. Ось таким чином. От так ми проводимо час, коли у нас є небо. От. Що там ще? Як воно виглядає, зараз можу просто показати, кому цікаво, це, звісно, буде. Да? От. Тут в мене багато фотографій зроблені фотоапаратом. Так, і от, щоб може цікаво буде, як виглядає. Тут місяць я знімав, да? Це практично поодинокі кадри. Оця камера знімає отак місяць одиночними кадрами. Я просто був в шоці від цього. Зараз от я різні варіанти там є. Чекай, що воно мені знімає до те саме. Ага, в другу сторону, напевно, треба. Все, я зрозумів, там в TIFF йде, а тут йде в JPEG. Да, те саме повторення. Як виглядають, наприклад, що я знімав тут М101. Ну, М101 одинокий кадр в TIFF. Зараз відкривається у мене поки що таким чином. Да, зараз треба гістограму витягнути. Оп. Зараз не так зроблю. Зараз роблю отак, так буде простіше. Pixelsite. Pixelsite використовує для розтягнення гістограм, для роботи з шумами і для роботи поканально. Дуже гарно працює. Pixelsite LE, він досить такий доступний і нормальний. Це бляха-муха знову. Чекайте, щось я не то зробив. Да, оце так виглядає одинокий знімок Bing 2 при 180 секунд. Експозиція, одиночний кадр. Ми трошечки гістограмку підберемо. Багато запитань задаємо. Приблизно так, М101 виглядає. От тут видно, у цій ділянці видно якраз, як через зеркало проходить світло. Оце якраз область засвітки, і ніякими флетами воно не забирається. І це, в принципі, ця фотосесія в мене накрилася мідним тазом. Тому що флети не підійшли сюди, тому що це зовсім не та була проблемка. Ну, от таким чином працюємо, знімаємо, складаємо. Ну, от так. Калібровку обов'язково робити треба. От. Що у нас виходить? Я там на Facebook кидав. От приблизно так воно виходить. Оця камера знімає. Експозиція 40 хвилин. Я був сам шокований деталізацією цією. Нема світових шумів. Да, зірки розбухлі, але це дуже низько була погода, світ був поганий і воно так простягувало. Ще трошки в мене там їдування було проблематично. От, що там ще я знімав тут недавно. Ага, це М8. М8, центральна частина. Я теж був здивований, як воно вийшло. Це практично пару хвилин, там дуже мало часу там займало в мене це все. Ага, М20. От я знімав на чорно-білий. Я уявляю, що воно буде, коли будуть світлофільтри. М20 знімав на цю камеру. Так. Гантелька. 27, да, гантелька. Воно зовсім інакше це все дало. Я зараз дам для порівняння. У мене є М51. От я знімав буквально на минулому тижні, була гарна дуже погода і місяця не було. Я так втішився, мене очі попухли від безсоння. М57. Ліра. Деталізація. Це практично от галактика видна буквально на одиночному кадрі це видно. Я був дуже здивований цим.
М64, М63, я перепрошую. Теж відразу дало структуризацію оце внутрішніх туманностей. Я був здивований дуже сильно. От. Ну і зараз я можу просто показати для порівняння, що це цікаво. Цікаво, чому це може бути цікаво? Тому що я багато років знімав фотоапаратом, і мені казали: Серега, кінь ту затію, кінь, купи собі нормальну камеру. Я поки що не знаю, туди-сюди. От. Зараз подивимося, М20. От М20 фотоапаратний буде варіант. Так, це година 16 хвилин. Зараз, секундочку, це йде, вона не читає. Так, М20, от вона йде. Що таке? От оброблені. От приблизно як воно виглядає на фотоапараті. Це не є поганий знімок, це для фотоапарату дуже нормальний знімочок, трошки синього, синець видно тут по цьому. Але це є година, я перепрошую, 6 годин 15 хвилин. Оце 6 годин я набрав 15 хвилин. От воно так приблизно виглядає. Це М20. Зараз. Це на фотоапараті зроблено. Так, дивимося, який оброблений, оцей оброблений. Ні, це занадто, це вже страшне таке щось. Да, це. Ну от тут 11 годин я витягував, ну тут, звісно, вона ніяка, звісно, це фотографія, але просто показує, що за рахунок цвітових шумів вона з'їдає все. Дивимося далі, що тут ще є. Це на 130-ки, це маленькі, да? Я все намагався зловити тут пузиря у цій ділянці. От, у цій ділянці є пузир. Але це за 2 години тут його не покаже. Але подивимося, як чорно-біле зніме. Темні повитягувала, але тут структуру не повитягувала. Треба узкополосниками знімати. Ну от приблизно таке. Що ще? 81-82. Так, і флети. Що тут у мене показано? 6 годин. Давай дивимося, що за 6 годин я знімав. Це занадто. 6 годин це фігова обробка. Ну от так воно приблизно виглядає. Я боровся з шумами, тут червоно витягуєш. Ну в принципі щось таке видно, але не то, що б хотілося, звісно. Шуми з'їдають деталі. Витягуєш, ну коротше таке. Ну так приблизно ми проводимо свій вільний час в цьому зорольоті. В принципі, як і всі. Як і всі. Отаке. Для мене це як зорольот. Я в ньому сижу, дивлюся. Вот. Ну, я думаю, на цій радісній ноті ми можемо закінчити нашу екскурсію. Да. Ну от таким чином це робимо. Ну там ще є кімната відпочинку. Кімната відпочинку, вона дуже суттєва, тому що в свій час я бігав сюди, розкладав триноги, розкладав, збирав, потім їхав додому, особливо вночі там в зимі це дуже важко. А тут можна є погрітися, поїсти, а оскільки був карантин, то тут можна і жити тепер. Мені тут подобається. Можна тепер і жити. Вже звикли до цього. Ну от таким чином, значить, ми Дякуємо співробітникам Оханського центру, який зробив так, що тепер тут можна жити. Так. Дійсно. Спочатку я приїжджав сюди і від'їжджав, а тепер я тут можу жити дійсно. Пічка гріє, їсти є де варити, жінка приїжджає стабільно на побачення. Що дуже суттєво. І головне, що почала з розумінням відноситись до мого хобі. Той, хто займається астрофотографією, той менше бухає і не курить, бо немає за Це що. ж я і хотів додати, що отак от відпочиваю. Мені, щоб водочки вийти. Водочки теж, коли погоди немає, тут заливається конкретно. Але про це
Якщо що, буде окреме відео. І буде окремо. Все. Па-па. Все, бай.